Всім привіт і всім увага. Ми готові розпочинати наш мітап, тому займайте, будь ласка, свої місця, розміщуйтеся. Перш за все, хочу подякувати всіх, хто все ж в цю погоду зміг до нас добратися, дойти і зараз знаходиться тут. Дуже сильно бажаю, щоб ви отримали задоволення від сьогоднішнього вечора і отримали корисні знання. Ми сьогодні будемо спілкуватися, точніше, не ми сьогодні будемо, а спікери наші будуть розповідати спочатку про рекомендаційні системи, а потім про іміджері. Почнемо ми з Ігора, який розповість про рекомендаційні системи. І буквально через хвилинку даю йому слово. Так, мене чути? Добре? Здається, так. Окей, сьогодні, мене звати Ігор Кроош. Сьогодні ми поговоримо про побудову великомасштабних інформаційних систем, різноманітні трюки і підказки, не знаю, якось так. Так, Діма, у мене не працює клікер. І тепер не працює клікер. А, сорі, не побачив. Окей, почнемо з прикладу Giphy. У Giphy є крута рекомендаційна система. Вона може радити вам круті гіфки для того, щоб вивести найкращі емоції, які, коротше, можуть підійти вам у різних ситуаціях, різних месенджерах, whatever. Giphy, що таке Giphy взагалі? Giphy — це система, яка вміє, це система, яка вміє роздавати гіфки у всіх найпопулярніших месенджерах: Facebook, Instagram, Twitter, Slack, Snapchat, Tinder, Pinterest і т.д. і т.п. І також це сайт, на якому можете просто шукати класні мемаси в вигляді гіфок і кидати їх друзям, знову ж таки, для того, щоб виразити якісь свої емоції. Чого я це про це розказую? Я працюю R&D-інженером в Giphy. І сьогодні ми розіб'ємо нашу доповідь на кілька таких частин. Спочатку я розкажу коротко про те, що таке рекомендаційні системи, який взагалі основний флоу побудови рекомендаційних систем. А після того ми поговоримо про наш конкретний кейс, що ми робили, чим ми використовуємо, що збираємося додати. Окей, йдемо далі. Взагалі, що таке рекомендаційні системи? Рекомендаційна система — це алгоритм, програма, яка намагається презентувати якийсь список об'єктів якомусь користувачу, якомусь специфічному контексті. Ми можемо розширити це поняття взагалі рекомендації до поняття персоналізації, тобто кожен конкретний юзер буде впливати на те, що ми йому рекомендуємо приблизно одразу, коли він виконує якісь дії в якомусь контексті. І він одразу буде бачити оновлені рекомендації. Хорошим прикладом рекомендаційних систем є, знову ж таки, YouTube. YouTube вміє класно дізнатися про те, що ви хотіли б сьогодні подивитись увечері. Ну і в тому самому Instagram, знову ж таки, є вкладка «Пошук», яка рекомендує вам фотки, які ви могли б подивитися, або які вам з великою ймовірністю сподобалися б. Які взагалі є критичні частини рекомендаційних, з яких частин критичні складається рекомендаційна система? По-перше, це юзери, це сутність, яка користується вашою системою, яка може отримувати рекомендації від вашої системи. Айтеми або об'єкти — це сутності, які репрезентують дані в нашій системі і в яких може бути зацікавлений користувач. Юзери можуть виконувати певні дії на якихось об'єктах. І варто зауважити, що користувачі самі можуть бути айтемами, і відповідно ми можемо радити користувачів іншим користувачам. Приклад один — це, знову ж таки, розетка. Ви як користувач можете, ви є користувачем або відвідувачем. Товари на розетці — це будуть айтемами або об'єктами в вашій рекомендаційній системі. Ви як юзер можете переглядати, шукати, додавати в корзину, робити якісь дії з об'єктами. І це будуть ваші екшени, які ви виконуєте в цій системі.
Ну і другий, це знову ж таки приклад, що стосується того, що користувач може відіграти роль об'єкта, що, наприклад, рекомендаційна система друзів від Фейсбука, він може порекомендувати людей, яких ви знаєте, які ви, напевно, хотіли б додати собі у друзі. Окей. Значить, юзери якось відносяться до об'єктів, да, в системі. Вони відносяться через екшени. Тобто кожен екшен, який ви робите, виконуєте над якимось об'єктом, буде відповідним релейшеном між цим користувачем і цим айтемом. І всі ці екшени можуть мати як позитивний, так і негативний імпакт на те, що на ці об'єкти і на їх рекомендації для вас. Значить, можемо записати всі екшени користувача, наприклад, в екшен перегляду, якусь таку спільну матрицю, яка репрезентує релейшн між користувачами та об'єктом. Наприклад, там юзер 1 дивився item 1, 3, 4, юзер 2 дивився item 2, там юзер 5 дивився item 1, 2 і 5. Whatever. Значить, які взагалі є ще фічі, крім фіч екшенів? Зазвичай в рекомендаційній системі також використовуються метадані користувачів або метадані об'єктів. Тобто це можуть бути картинки, можуть бути там звуки, можуть бути музика, маю на увазі, сорі. Текстовий опис, і т.д. і т.п. І зазвичай це часто можуть комбінувати із фічами екшенів. Для того, щоб вміти генерувати рекомендації, нам потрібно мати якусь репрезентацію спільно цих екшенів та метаданих. І тут нам на допомогу приходить representation learning. Ми можемо і маємо використати embedding для користувачів, які ми вивчимо, для того, щоб згенерувати рекомендації. Взагалі, ціль representation learning – це знайти відповідну репрезентацію даних для того, щоб виконувати її в якісь задачі. Зазвичай ми отримуємо ембеддінги в векторному просторі як результат representation learning. Як ми взагалі можемо вивчити репрезентацію? Якщо ми говоримо про класичний підхід, найбільш популярний класичний підхід – це факторизація матриць. Значить, у нас є матриця, яка презентує релейшн між юзерами та айтемами, і ми намагаємося її розбити на дві матриці, знову ж таки, перша, яка відповідатиме за позицію в якомусь просторі юзерів, а друга відповідатиме за позицію айтемів в цьому просторі, відповідно, найближче до цього простору. Перша матриця U, друга матриця V. Відповідно, вони будуть однакової розмірності. Через те, що нас тут ми використовуємо Singular Value Decomposition для цього. У нас буде матриця, яка містить репрезентацію всіх користувачів, репрезентацію всіх векторів, айтемів. Для того, щоб знайти якусь найбільш підходящу рекомендацію, ми мусимо якимось чином об'єднати репрезентацію юзерів і репрезентації айтемів. Альтернативними підходами для того, щоб вивчити взагалі репрезентацію якихось об'єктів, є Word2Vec, там RNN, наприклад, для того, щоб ви можете змоделювати секвенс дії по порядку, тобто користувач спочатку дивився це, потім дивився це, потім дивився це, і вам треба буде передбачити, що він подивиться наступний, і т.д. і т.п. От. Як генерувати рекомендації? Для того, якщо ми маємо вже якусь репрезентацію, ми можемо починати використовувати для генерації рекомендацій. Такими загальними прикладами є, наприклад, dot-product. Да? Ми беремо вектор, який у нас репрезентації користувача, вектор репрезентації айтема в одному тому просторі, будемо намагатися знайти найближчі. Ми будемо шукати максимальний dot-product серед усіх цих комбінацій юзера і айтема. І відповідно для якогось конкретного юзера найбільший dot-product буде відповідати, що цей айтем найбільше йому підходить, і ми хотіли б йому порекомендувати його найбільше. Схожим є косен similarity, якщо у нас вектора нормалізовані, евклідова відстань просто, евклідова similarity базована на евклідовій відстані, так само і Манхеттен similarity, яка базується на відстані Манхеттена, тобто просто на модулю різниці між векторами. От, наступною річчю, яку варто загострити увагу в рекомендаційних системах, це ранжування, проблем ранжування. Нам потрібно поставити на місце, скажімо, якусь гівку. Відповідно до того, у нас якийсь сет згенерованих рекомендацій, нам потрібно визначити, в якому порядку їх показувати користувачам. Ранкінг може працювати в якісь такі три, як на мене, способи. Перший – це коли ми використовуємо цей prediction score як ранг, тобто ми беремо score, який ми згенерували для генерації рекомендацій, використовуємо його як просто як ранг
для ранжування, як коефіцієнт, за яким ми будемо сортувати наші рекомендації. Наступним варіантом може бути, що ми можемо тренувати рекомендації, рекомендаційну систему одночасно для того, щоб генерувати рекомендації та ранжувати їх, вибрати якийсь такий лос, який буде, знову ж таки, апранкати якісь позитивні взаємодії та даунранкати негативні. Але третій варіант, який насправді найбільш інженерно правильний, напевно, та працювати буде найкраще працювати по перформансу та швидкості, це варіант, коли ми розбиваємо нашу генерацію і ранжування рекомендацій на різні частини. Тобто у нас є якісь, наприклад, якщо говорити про корпус гіфок, у нас якийсь набір гіфок, всіх там 50 мільйонів, скажімо, не знаю. Ми серед них вміємо генерувати класні кандидати, скажімо, там якусь тисячу чи дві. І потім нам потрібно проранжувати їх, відповідно, коли ми вже ранжуємо наші елементи, то ми не маємо ранжувати всі там 50 мільйонів для кожного специфічного юзера, для кожного специфічного запита, а для якоїсь там невеликого сабсета, там 2000 елементів. От. Наступною проблемою, яка виникає в рекомендаційних системах часто, це проблема холодного старту. Є така загальна ситуація, коли у нас є якісь нові айтеми або айтеми, які там не мають багато взаємодії з користувачами, на які користувачі там рідко заходять, але все одно нам потрібно показувати для них якісь рекомендації. Відповідно, в такому випадку найкраще за все використовувати метадані користувачів та метадані об'єктів. От. Як нам зрозуміти, що наша рекомендашка взагалі працює добре чи не добре? Evaluation можна розділити на дві частини. Це онлайн evaluation, offline evaluation, коли ми просто рахуємо, коли у нас якийсь тестовий датасет, на ньому ми намагаємося порахувати там precision чи recall. В цьому випадку precision, наприклад, буде там, чи яка кількість рекомендацій серед твого тестового датасету, яка якісь рекомендації вашого тестового датасету була наступною рекомендацією по вашій моделі серед наступних там 50, серед найближчих 50 рекомендацій. Ну, тобто, я про це трошки пізніше розкажу, наприклад. І онлайн-евалюейшн, коли ми викатуємо нову якусь рекомендаційну систему в продакшн і дивимося, і за допомогою АБ-тестів ми заміряємо, чи покращила вона там енгейджмент користувача в систему, чи не покращила. От. Далі я розкажу трошки про наш кейс і що ми взагалі зробили у себе. Для Giphy дуже важливо мати класні рекомендації, чи те, що система якась працює з тим, щоб користувачі отримували те, що вони хочуть, найшвидше, і вони могли виразити свої емоції якнайкраще. Тобто для нас дуже важливо, що хоче отримати юзер, і нам дуже важливо дати йому якийсь широкий вибір емоцій, які він може виразити з допомогою тої чи іншої гіфки. Гіфки взагалі доволі складні, через те, що в них дуже багато контекстів. Знову ж таки, це і комедія, це сарказм, це якісь мультфільми гумористичні, це може бути дуже багато відмінностей в гендері, в расі, у віку і т.д. і т.п. У себе ми будували систему Related GIFs, тобто у нас є гіфка, на яку ми заходимо, і ми намагаємося порекомендувати користувачу якісь дуже релевантні гіфки, які можуть сподобатися навіть більше, або які сподобались іншим користувачам, і він на них теж може клікнути. І як ми, що ми для цього зробили? Для цього ми використовували підхід Word2Vec, тобто ми вивчали якісь семантичні ембеддінги. Взагалі, generalization цього підходу Word2Vec і Object2Vec, тут лінку на paper я скинув теж. Які дані ми використовували? В GIF у нас є анонімізовані дані всіх сесій, тобто ми знаємо, коли якийсь користувач анонімізований заходить на сайт і клікає, і переходить по різним гіфкам, ми можемо з цього побудувати сесію. Тобто кожна лінія, по суті, репрезентує тут якусь сесію користувача. Ми представляємо у вигляді речення, так само, як зі словами, і намагаємося вивчити репрезентацію кожного цього типу слова в якомусь векторному просторі. Знову ж таки, там, як це робить Word2Vec. І як працює Word2Vec коротко, ми на вхід подаємо якесь слово, і на вихід ми намагаємося запредиктити сусіда цього слова, або навпаки. Є дві типи моделі, SkipGram та Cibow, і от SkipGram намагається запредиктити контекст по слову, а Cibow – слово по контексту. Загалом, ссылка, дуже хороше пояснення і дуже короткий код, якщо комусь цікаво це написати, є в цій статті, в цьому бложику, дуже раджу переглянути, якщо хтось може раптом
не дивився і не бачив. І не чув про вартовик, але навряд чи. Окей. Тренування моделі, знову ж таки, як це відбувалося? Ми брали якусь гіфку, брали якесь вікно. В нашому випадку там вийшло вікно, найкраще працювало 3. І будували якісь тренувальні пари, і з цього ми отримували ембеддінг. Після того, як ми евалюейтились, ми рахували precision на топ-50 предікшенах. Тобто, наприклад, у нас є приклад сесії, так, тестової сесії. Ми будували валідаційні пари, наприклад, це брали слово J і брали його контекст, і дивилися, чи входить наступне слово, наступна гіфка після першої в топ-50 рекомендацій по ембеддінгу. Топ-50 item, approximate nearest neighbors, приблизних найближчих сусідів до цієї гіфки. От, і таким чином ми рахували цей топ-50 accuracy, використовували для того, щоб підбирати гіперпараметри, або для того, щоб підбирати гіперпараметри, по суті. І ми отримали дуже насправді прикольний семантичний простір для гіфок. Наприклад, там, якщо у нас є собака, яка біжить, і ми віднімаємо від неї звичайну собаку, додаємо кота, ми отримуємо котів, які біжать. Там, і це показує, що насправді ми вивчили якусь семантику, і користувачі, які взагалі ходять по сайту, вони приблизно знають, чого вони хочуть, і вони точково вибирають гіфки, куди йти. Так само дуже прикольний приклад, який мені сподобався, є там, є рибки в воді, віднімаємо воду, додаємо повітря, отримуємо птаха, який летить. Ну, це доволі дивний птах, але це щось схоже на птах. От. Прикольно, воно дуже круто розуміє інші концепти, до прикладу, концепт мультфільмів. Так? Нехай у нас є якийсь політик, який говорить на камеру, ми від нього віднімаємо, типу, концепт знімання фільму, додаємо до нього якийсь мультфільм і отримуємо політика, або, не знаю, якусь людину в піджачку, яка є... є можливо, політикою, може кимось, але вона є мультиплікативна, ну, це є гівка мультиплікативна з мультик. Ну і дуже прикольним прикладом є це, який мені сподобався. Є дівчина, яка курить, ми віднімаємо від неї жінку, додаємо чоловіка, і отримуємо чоловіка, який курить, хоча варто зауважити, що дівчина, яка куряща дівчина, багато симпатичніша людина, ніж курящий мужик. От. Що ще цікавого ми виявили, коли ми вивчили цей простір? Дуже прикольним є те, що не знаючи жодних метаданих і не маючи жодних тегів, там, описів, картинок, ніякої візуальної інформації, наш ембеддінг дуже доволі чітко, ну, майже лінійно розділяється між, наприклад, котами і собаками. Тут котики, наприклад, візуалізовано червоним кольором, собачки синім. І це їх репрезентація. Як я брав котів і собак, взагалі ми брали... теги, які відповідають за котів, теги, які відповідають за собак, брали їх гіфки, брали їх репрезентацію в ембеддінгу, візуалізовували і отримували, ну, отримували таку візуалізацію того, що у нас відбувається. І реально дуже круто, що воно вміє розділяти між різними концептами. Дуже класно. Дуже ще цікавим прикладом є те, що... прикольним прикладом семантики є те, що майже у кожного концепта, який би я не шукав, або не дивився, не пробував візуалізувати, кожен концепт розбирався на 2 кластери. Перший кластер – це кластер таких більш екшн-гіфок, в яких люди мають, в яких люди бачать якісь дії, в яких там є якийсь гумор, комедія, там хтось когось б'є по обличчю, там, не знаю, чи хтось там, ну, для дня народження, наприклад, тут може бути якась гівка просто, коли людина там каже тобі happy birthday, відправляє відкритку, як в однокласниках. А в екшн-гіф, ну, це великий кластер, це екшн-гіфок, тут може бути там стриптизер, що пригоює з торта, не знаю, а тут може бути просто от тобі happy birthday, от тобі відкритка. І це стосується дуже багатьох концептів, мені так сподобався концепт good morning теж. Доброго ранку, що, в принципі, великий кластер відповідає за якісь екшн-гівки, а маленький кластер відповідає за те, що просто от ранок наступив і дуже жаль, що й наступив. Далі нам потрібно було вирішити проблему холодного старту. На гівки зазвичай використовуються для чого? Для того, щоб показати якийсь екшн або виразити якусь емоцію. Було б круто, якби у нас була якась модель візуальна, яка натренована конкретно на те, щоб отримати якісь екшени із цих відосів. І, на наше щастя, така модель справді була. Це є модель Moments in Time, яка була розроблена в IBM Watson AI Lab. Це взагалі, перш за все, Moments in Time – це величезний датасет, в якому зібрано там, 339 екшенів, і багато-багато тренувальних даних. І, відповідно, вони також натренували модель на цьому.
в ній є такі класи, як, наприклад, там drinking, sleeping, boring. І на виході з цієї моделі вони дають там embedding в 339 dimension, які ми можемо використовувати як embedding для гіфки. Відповідно, найближчі гіфки в цьому embedding будуть візуально схожі, матимуть не візуально схожі, а матимуть візуально схожий action. Їхня модель працює на основі temporal relation network. Temporal relation network насправді працює таким чином, що бере якийсь ваш короткий відос, розрізає і бере якусь CNN-ку, проганяє певні фрейми через цю CNN-ку. Наприклад, перша CNN-ка приймає себе перший та дев'ятий фрейм, друга там п'ятий, десятий, третя там третій, восьмий, дванадцятий. Ми отримуємо з них якісь репрезентації з нашої CNN-ки, нехай це буде резонет 50-й. Після того ми тренуємо ще якісь fully connected леєри для цих, і потім сумуємо їх ці ембедінги. Відповідно, цей ембедінг спільний з усіх цих різних кадрів дає нам хороше розуміння того, що взагалі відбувалося на відео і що там змінювалось. От. І наступним кроком нам було, тепер у нас ми маємо MIT-ембедінги, нам потрібно якось отримати рекомендації. Ми не хотіли просто використовувати embedding action-ів, тобто ми не хотіли просто з мапи брати гівку і брати найближче схожі до неї екшени. Ми вирішили піти наступним чином. Ми вирішили натренувати маппінг або взяти маппінг від moments in time в наш gif-to-vec простір. І насправді це доволі можна зробити кількома підходами. Перший найпростіший підхід – це вирішити ортогонально-прокрастис проблем. Той самий шлях, який використовував із себе Facebook AI Research в Muse. Якщо хтось бачив пейпер, залишив ссылку, але думаю, що більшість бачили, там, де вони тренували multimodal unsupervised чи supervised word embedding для, по суті, вони брали embedding з одної мови, embedding з іншої мови, і без жодного, і або supervision, тобто з прямим відношенням, або без прямого відношення, намагалися апроксимувати відсутні слова в одній мові або в іншій. От. І значить, в supervised підході вони робили те ж саме, що ми зробили зразу себе для гіфок. Наприклад, у нас А – це матриця MIT-ембеддінгів наших Moments in Time, Б – це матриця GIF2VEC-ембеддінгів, і нам потрібно знайти якийсь маппінг R. Поки що ми взяли просто лінійний маппінг. Відповідно, розв'язок проблеми прокраста є наступним. Якщо ми візьмемо, помножимо матрицю B, якусь наступну, яку нам треба перевести дані, помножимо її трансформовану матрицю A, зробимо її single value decomposition, і перемножимо U і V із single value decomposition матриці, ми отримуємо ортогональний маппінг із MIT embeddingів, embeddingів вортовека. Насправді, це доведення цього рішення доволі просте, воно є в Вікіпедії, там буквально кілька ліній доведення. Дуже просто, перегляньте, мені дуже сподобалось, було дуже круто. Далі, і які є приклади, наскільки це добре працює взагалі. Наприклад, у нас є pivot гіфка якась, яка йде на вхід, від якої ми не маємо точки в embedding просторі нашому вортовеку або гіфтовеку. І беремо її embedding в MIT просторі, застосовуємо до неї лінійне перетворення і отримуємо гіфки, які були найближче до неї. Тобто ми бачимо, що ці гіфки приблизно зрозуміли якийсь контекст, зрозуміли те, який екшен, взагалі, яку семантику несе, який концепт несе ця гіфка. Тобто тут ми бачимо, що люди просто там, вау, виконують схожий екшен загалом. От. І це працює доволі класно для багатьох гіфок, ми емпірично це перевіряли. Для нас це поки що підходить, і ми використовуємо це все для вирішення проблеми холодного старту. Значить, наступним кроком, над яким ми зараз працюємо, який ми збираємося в себе імплементувати, це використання стороннього ранкеру. Взагалі для того, щоб відранжувати гіфки, дуже багато підходів, дуже багато алгоритмів, learning to rank. Але мені найбільше сподобався пейпер від Гугла, який про Deep and Wide Model. Взагалі, цей пейпер теж, не знаю, доволі старий в рамках Deep Learning світу, він з кінця 2016 року. І, значить, яка в ньому основна ідея? Уявімо, що у нас є якийсь ембеддінг, ми натренували якийсь ембеддінг, якусь нашу глибокою моделлю. І, звичайно, у ембеддінгу у нас навколо елементів, навколо
схожі елементи з якимись концептами знаходяться близько в цьому векторному просторі. Але, до прикладу, якщо ми розглянемо ембеддінг їжі, так, то у нас в цьому просторі там холодний лати і гарячі лати будуть там знаходитися дуже близько. Але якщо людина хоче замовити зараз прямо гарячий чай чи гарячу, ну, гарячу каву, то він, то вона не хоче отримати як рекомендацію холодну каву, бо вона не хоче пити холодну каву. Відповідно, ми не можемо це нівелювати цю недостачу в ембедінгу, але ми можемо тренувати якусь shallow модель, яка б могла запам'ятовувати часто використовувані комбінації айтемів різних. Так, якщо, наприклад, один користувач дивився там лати гаряче, там капучино гаряче, там ще щось гаряче, то наша модель широка, наша wide модель має це мемоїзувати. Як це взагалі реалізовано? Значить, вони в Google jointly тренують дві такі моделі. Перша модель, ось ця, це просто широка модель, в яку входять cross product transformation фічі. Тобто, що таке cross product transformation? Уявімо, що у нас є вектор, в якому за кожен елемент вектора відповідає за кожен елемент нашої системи, за кожен айтем в нашій системі. І ми хочемо створити. І нехай розмір цього вектор n, ми хочемо мати вектор n на n, який буде описувати, що якщо елемент цього вектора якийсь буде відповідати за те, що два вектори із вектору всіх твоїх айтемів були перетиналися разом і перетиналися разом, тобто знаходились разом в якомусь реальному випадку. Але знову ж таки, якщо розглянемо випадок, коли у нас елементів в системі знову ж таки 50 мільйонів, вектор 50 мільйонів, 50 мільйонів буде дуже-дуже великим. Він там не поміститься вам нікуди в пам'ять. Відповідно, що дуже радять робити люди в Гуглі, вони кажуть, що цьому немає доведення, але емпірично це працює добре. Вони радять використовувати хешування. Тобто у вас якийсь вектор там 55 мільйонів або 50 мільйонів, 50 мільйонів, 50 мільйонів – дуже велике число. Ви просто хешуєте потім це значення, розмір цього вектора в якийсь розмір, в меншу репрезентацію, там, скажімо, 500. Да? І після цього, коли ви будете хешувати ці cross-product transformation фічі, вони будуть на якомусь large scale давати хороший приріст у роботу вашої моделі. Значить, і інші фічі, які тут використовуються для побудови deep моделі, знову ж таки, для цієї частини використовуються категоріальні фічі для побудови ембедінгів, а для wide моделі будуть використовуватись continuous якісь фічі або cross-product трансформації. І відповідно це все буде ваги. Ну, зараз трошки далі. Да. Значить, прикладом continuous feature може бути GIF-CTR, тобто клік through-rate якоїсь гіфки в нашій системі. Категоріальною фічою може бути, знову ж таки, просто GIF-ID. Ну і cross-product transformation feature, як я вже казав, це може бути якась гіфка, на яку юзер клікнув, і гіфка, на яку він перейшов після того. Вот. Значить, і ми намагаємося одночасно натренувати цю широку частину, яка відповідає просто за cross-product transformation feature, continuous feature, та глибоку частину, яка буде відповідати ще за ембедінг. І відповідно все це засовувати в сигмоїд, який нам буде давати якісь скори від 0 до 1, тобто гівки і контекст і гівки, які то він буде давати великий скор для гівок та контекстів, які часто зустрічалися один з одним. А і зменшувати ранг для тих, які не часто зустрічалися один з одним, а взагалі не зустрічалися. От. Ну, модель у Гугла, ця модель виглядала саме так. Тобто вони брали на вхід application ID, кількість встановлень аплікейшенів, брали скільки сесій, скільки разів його переглянули, подавали ембеддінги для демографії юзерів, девайсів, передавали в ембеддінги, так само в cross-product transformation feature, які програми встановлював користувач і на які він дивився. Відповідно, це все закидували, вчили з цього ембеддінги і вчили з цього wide representation, совали в logistic loss, отримували якийсь скор, відповідно вважали це, і потім відповідно вважали це якимось скором до одиниці і використовували це як для ранжування.
Вот. Ми збираємося реалізувати таку, ми вже реалізовуємо, вірніше, реалізували цю систему, лише не виклали її в продакшн у себе. І вона працює доволі круто. Значить, які методи використовували у себе для побудови рекурсійної системи? Для того, щоб не тривати word to vec, ми взяли знову ж таки гензім. Це доволі просто. І використовували просто якийсь grid search для того, щоб заходити оптимальні гіперпараметри там, і той самий розмір ембедінгу, DTP. Далі, я дуже не раджу використовувати дефолтовий гензімовський approximate nearest neighborhood search. Він використовує annoy-libu. І ця annoy-liba, вона насправді працює на LSH-алгоритмі, locality sensitive hashing, і він дуже повільний, просто як равлик, не знаю. І я дуже раджу подивитися на якісь інші тули і використовувати інші підходи. Насправді дуже крутим є алгоритм, який називається Hierarchical Navigable Small World Graphs. Він реалізований він будований на графах. Відповідно, ви отримуєте ви отримуєте індекс, в якому ви можете за дуже швидкий час, без зайвих хешувань, знаходити потрібні елементи. Я не буду зараз детально розказувати про цей алгоритм, він доволі великий, того ми його опустимо. Але можу сказати, що він реалізований в NMS-лібі, ми юзаємо NMS-ліб, і у FAISI від Facebook, ліба для всяких для пошуку найближчих сусідів, і, для пошуку найближчих сусідів, та, по-моєму, там ще якісь них є штуки, я не пам'ятаю, точно не пам'ятаю, окей. Лінк я тут залишив. Ну і знову ж таки, на останніх бенчмарках взагалі є NN-бенчмарки на GitHub для всіх ліб фактично найпопулярніших. І NMS-ліб, який ми використовуємо, і підхід Hierarchical Navigable Small Graph Worlds, він перемагає, він насправді працює найшвидше. Єдина проблема в тому, що рекол в нього трохи менший, ніж якогось підходу з LSH, але коли вам потрібна більша швидкість, ніж точність, а приблизно точність окей, краще використовувати його. Вот. І третій такий дуже хід, який ми, в принципі, все часто використовуємо, це використовувати кеші. Ми кешуємо, наприклад, ми кешуємо одразу репрезентацію наших найближчих сусідів у Redis якоїсь специфічної гіфки. Тобто ми не генеруємо рекомендації в лайві, не використовуємо той самий NMS-ліб в лайві. Через те, що, по-перше, ембедінги займають там десятки гігабайт в пам'яті оперативній, це доволі дорого, а по-друге, це може бути доволі довго і набагато ефективніше просто все це кешувати. Ну, використовуємо для цього Redis, конкретно ми, але можна використовувати якісь інші NoSQL-бази даних, і вони будуть працювати реально швидко і будуть вам приносити виграш у бюджеті як мінімум. Вот. І метрики, які ми використовували, я не можу говорити про офлайн метрики, це більш-менш NDA інформація, але якщо говорити про онлайн, то ми якраз збільшили на 13% збільшили відвідуваність нашої сторінки з related гіфками, коли запустили нашу Word2Vec-систему, GIF2Vec-систему, як related gifs. І ми замінили, вона попередньою системою була взагалі дуже тупа і проста система, коли брались просто теги поточної гівки і шукались гівки зі схожими тегами, та просто інтерсекшн тегів, коротше. Вот. І, відповідно, це нова рекомендаційна система дала приріст 13%, що вважаю дуже круто. Вот. Так, напевно, все. Дякую за ваш час і увагу. Якщо у вас якісь питання, то постараюсь з радістю вам на них відповісти. Дякую. Дякуємо, Ігор. Зараз ви зможете поставити. Зараз ви зможете поставити свої запитання. Перш ніж я передам мікрофон вам, у нас є питання зі стріму від Андрія Нікішаєвого. Він питає він питає про що робити, якщо спарсити більше 90%. У нас так як у нас, в принципі, ну, ми не будемо ніякої матриці, у нас якщо спарсити більше 90%, то це, напевно, буде погано працювати, але у нас такої ситуації не було, відповідно, я її не тестував. Але загалом Word2Vec має працювати по ідеї нормально. Адже він не виконує якусь там явну факторизацію матриці, він там, у нас не буде виникати проблеми з якимись оберненими матрицями там, чи чимось таким. А ми просто будемо оптимізувати наш ембедінг до того моменту, поки він не стане, скажімо, перформити якось нормально. Хорошо, дякую. Чи можеш ти сказати про якийсь бейзлайн якогось будь-чого для порівняння? Бейзлайн?
Бейзлайн чого? Я не дуже розумію питання. Або ли бейзлайн какого-то для сравнення качества. Ну, я знову ж таки, про офлайн метрики я не можу говорити, бо вони включають НД інформацію, а про онлайн метрики, ну, ми на онлайн евалюейшені, ми бачимо, що це дало хороший приріст нам в порівнянні з попередньою системою. Відповідно, це вирішило нашу бізнес-задачу і наступних евалюейшн, ну, більше деталей я не можу просто розказати. Добре, дякую. Там був приклад нейронки, пару сторінок. Цей? Да. І от хотів би запитати про архітектуру, от три слоя релу. Це насправді не наша архітектура, знову ж таки, це архітектура, яка з пейпера Гугла. Вони сказали, що вони робили металернінг, і ця версія в них працювала найкраще. Вони зробили, ну, якимось чином вони там підбирали гіперпараметри. Не знаю конкретно як, вони це не описували, але в них вийшло, що ця архітектура працює найкраще на їх даних. Вони взагалі, я забув сказати, вони використовують цю архітектуру або використовують цю архітектуру у себе в своєму Play Store. І відповідно вони сказали, вони робили різні АБ-тести. Вони спочатку пробували просто wide моделі, без взагалі без embedding-based частини. Вони отримували там точно 70%, до прикладу 70, precision 70, скажімо, да. Вони пробували deep модель, вона давала точність трошки нижчу, а коли вони об'єднували, знову ж таки, ці дві моделі в одну модель і тренували їх одночасно, jointly, то вони там отримали приріст там 2-3% одразу. Відповідно, вони відійшли до того, що ця модель перформить круто, і вони її використовують у себе. Ви гралися, розбиралися з цією моделлю? Так, да, трошки розбирався. Ну, не трошки, ми її зараз у себе якраз і намагаємося інтегрувати собі. Але є проблеми з тим, щоб вибирати, от, є проблеми більш такі бізнесові, які взагалі фічі ми хотіли б враховувати, скоріше. Через те, що, по суті, ця модель, вона буде базуватися на тому, не тільки на тому, яка гівка поточно прийшла нам, що користувач хоче отримати рекомендацію до цієї гівки, а потрібно ще врахувати там, звідки цей користувач, чи треба нам враховувати, чи не треба, і як це враховувати, скільки йому там, який його вік може, якщо в нас є така інформація, чи потрібно враховувати CTR гіфок там, наприклад, зараз ми з цим граємося, і т.д. і т.п. Який смисл в трьох слоях релу? Ну, воно напевно краще апроксимує нелінійності якісь, да? Чим глибша нейронка, тим більша функція, вона, тим якусь складніша функція може апроксимувати. Можливо, у них функція була така складна, якась там, яка функція оцінки, да? Що їм потрібно було не три, може навіть більше якихось леєрів релу. По суті, це саме питання, щоб питати, зачем мультилеєр нейронки, ну тут не така штука, як, наприклад, з гортками там або fully connected. Так це fully connected, це чисто fully connected нейронка, по суті. Ну, релу він просто забирає там від'ємну, наприклад, складову. Це нелінійність. Немає різниці, яка нелінійність. Це нелінійність. І вона в будь-якому випадку дає, ну. А, сорі, це може, я може неправильно зрозумів питання. Нейрони всередині. Це лінійний слой і релу, лінійний слой і релу. Сорі, я не зрозумів питання. Я дякую за доповідь. Прошу вибачення, можливо, я трохи запізнився і моє питання буде недоречним. Єдине, не зрозумів тільки одне. Ось ця модель, яку ти тільки що описував, щодо зроблена Гуглом. І ви сказали, що ви її ще напрот не імплементували. А ось ці 13%, те, що ви отримали привіт, це ми чисто звертали. Це чистий гіфтувек і все. Так, чистий гіфтувек, так. Все, дякую. Да, у меня такой вопрос. Вы пробовали в Word2Vec делать каким-то образом стратифицированный negative sampling? Потому что, ну, да, я розумію, про що ти, напевно, говориш. Ти була стаття від Airbnb, які в себе зробили там хитрий negative sampling. Ми до цього ще не добралися, але це є в планах, да. Окей. Ну, какие-то мысли у тебя есть по этому поводу? Ну, как, например, на ваших задачах? Да. Ну, то есть я там, знаешь, первая идея, которая возникает, это там, если гифка часто в похожих другой гифке не переходит, ее можно даунсэмплить,
Це перше. Друга ідея, яка в мене виникла, теж. Ми в нас є, ну, ми левереджимо цю модель, яку розказував, де вона, Moments in Time, да? І якщо ми, думаю, що negative sampling у нас буде чи таким чином, що якщо ця гіфка дуже не схожа по екшенам ембеддінга, то вона буде йти як negative sample. Тобто ми будемо використовувати, скоріш за все, ну, якщо ми це до цього дійдемо, якщо ми будемо це реалізовувати, скоріш за все, ми будемо брати якісь negative sampling, ти кажеш, якщо вони далекі в ембеддінгу, да? І другий negative sampling, це якщо вони в емиті ембеддінгу далеко, відповідно, ми можемо використовувати це як negative. Я скажи, а ви использовали этот MIT вашу реалізацію, или это була все-таки? Є готова реалізація, насправді, на open source. Твоя реалізація, ну, в смысле, тренували ви или взяли притренену вже модель? Да, ми взяли притренену модель. А, вже притренену модель. Але просто прикол в тому, я про це дізнався тільки, коли готувався до презентації, коли я брав оці приклади, да, як виявилось, ця MIT-модель, вона це тренувалася на гіфках з Giphy, відповідно, вона виходить нам доволі сильно підходить. Ну, вона не тільки на гіфках з Giphy, вона там із Flickr, там якісь брали відоси, гіфки там, з інших сервісів, але от я дуже просто дивувався, бо я намагався скопіювати сюди відос, дивлюсь, о, це ж з Giphy, вау, окей. А який там був лос, виходить, яка цільова метрика, условно? Цільова метрика, це про, ну, насправді, так, звісно, обучення іменно. Так, так, секунду, як проходить навчання тут, типа? Нет, ну уже в конце. То есть вот мы видим, что в конце идет уже суммирование, но это ясно. Тут но... есть 339 категорий, и там просто... А, классификация обычная. Да, обычная классификация, да. Дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, коли система будує персоналізацію для мене, рекомендації для мене як для юзера, використовується чи якісь... смаки інших юзерів. Тобто, якщо мені подобається АБ картинка, комусь АБ С, то мені теж це покажеться. Ну, основа для рекомендацій у нас це колаборативна фільтрація, у нас якийсь загальний, знову ж таки, ембеддінг того, як середній користувач дивиться на всі на якісь гіфки, на якісь концепти, да? І для цих концептів специфічних ми, по суті, будуємо рекомендації загальні. От потім, але зараз на етапі ранкінгу ми намагаємося додати цей ж крок персоналізації, коли ми намагаємося там зрозуміти, що якщо користувач більше дивився це і дуже мало дивився це, або взагалі це не любив якимось чином, не знаю, якщо про це. У нас просто немає екшен, які б казали, що юзер щось не любить, то ми відповідно дивимося, що не те, що він любить. Ну, того, да. Але це буде враховуватися на етапі, це враховується у нас на етапі ранкінгу. А ще скажіть, будь ласка, от якраз про цей слайд. Да. Тобто для прогріву нової картинки, я правильно зрозумів, що її ви покажете разом от з цими трьома зображеннями? Так, да, так. Да, да, да. А чи залежить тоді в популярності картинки і контекст? Тому що, можливо, якщо б її показали там в розділі футбол, то Рональдо там би да, більше але, клікався. Так, але, знову ж таки, гівки у нас можуть згружатися користувачами, і в навіть не може бути тегів, і, ну, все, що ми про неї можемо знати, це її візуальна складова, це те, що зображено на картинці. Можливо, ну, там далі насправді зустрічаються футболісти, просто далі в цьому ембеддінгу. Там є якісь певні там просто поле футбольне, да, там якісь футбол, якісь там Серхіо Рамос, мені здається, там якісь буде, теж доволі близько. От. Відповідно, там є далі футболісти, просто вони знаходяться далі. Але загалом модель більше орієнтована на те, щоб от ці екшени познаходити. Так, теж дякую за доповідь. Можеш, будь ласка, пояснити, яким чином вирішував оцей сет, наскільки я зрозумів, з MIT і IBM Watson, яким чином він вирішував проблему холодного старту? В сенсі, от юзер заходить на сайт, ну, йому... Ну. Дивіться, сорі, я, напевно, погано пояснив. Значить, до прикладу, у нас є нова гівка, до якої немає ще ніяких інтеракцій, або цих, ну, взагалі, екшені на цій гівці переглядів доволі мало. І на неї мало переходили з інших гіфок, до прикладу. Взагалі не переходили. На неї просто бачили в Фейсбуку якісь юзери. А, тобто це проблеми холодного старту для гівки, ну, не для юзера. Ні, ну, тобто... ні, це не для гівки, це для гівки, це не для юзера, так. А, все, то я зрозумів, дякую. Так, да, прошу. Так, звісно. Я просто не знаю специфіку, але подозреваю, що у вас може бути таке, що якісь гіфки після, не знаю, якогось события, они актуальны, типа какое-то событие типа, перестает быть актуальным. Ну, то есть, и вот этот момент, когда они во времени типа протухают, условно. Типа, как вы боретесь и. У нас прав.